Вітаю в ефірі телеканалу «Сфера ТВ», випуск новин. Погіршення епідситуації, замінування господарського суду, антитерористичні навчання. Про це та інше дізнаєтесь вже за мить. На Рівненщині шукають донорів крові третьої групи позитивного резус-фактору. Її потребує 27-річний Сергій з Костопільщини, який з тяжкою політравмою, переломами кінцівок та ушкодженням тазу перебуває у травматологічному відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Щодня на ліки йде понад 5 тисяч гривень. Чоловіку вже проведено одну операцію, попереду ще три. Родина потребує фінансової підтримки. Допомогти можете за реквізитами, які ви бачите на екрані. Номер карти старшого брата Сергія. Загальна вартість операції – більше 100 тисяч гривень. Після хірургічного втручання Сергій проходитиме довготривалу реабілітацію. На Рівненщині спостерігається різке зростання захворювання на COVID-19. Через важкий перебіг хвороби збільшилась кількість госпіталізацій. Всі пацієнти, що перебувають на стаціонарному лікуванні, не імунізовані. Прогресує в регіоні і новий так званий штам Дельта. Наші журналісти поспілкувалися із персоналом опорної лікарні, що приймає COVID-пацієнтів, та дізналися, яка ситуація у місті наразі. З початку вересня по всій Україні почалося зростання інфікування на COVID-19. Для порівняння, у липні цього року кількість нових хворих щодня не перевищувала 15. Станом на 16 вересня ця цифра – 210 громадян. Тільки у Рівному захворіли 48 людей. Наразі у центральній міській лікарні перебуває 51 пацієнт з діагнозом коронавірус різних штамів. Всі вони не імунізовані. Абсолютна більшість пацієнтів у нас все-таки старшого віку – це 50 і більше. Скажімо так, десь 80% з цих всіх людей – це за 70 років. Але є в нас випадки і все-таки молодих людей 35-45 років, які так само мають дуже активний розвиток з гіпертермією, з дихальною недостатністю. І саме в них ми підозрюємо штам Дельта. Нагадаємо, штам Дельта в рази небезпечніший. Якщо звичайний ковід проявляється за тиждень, а то й більше, то Дельту можна визначити за декілька днів. Супроводжується кишковим синдромом, великим відсотком ураження легень. Якщо у пацієнта рівень ушкодження перевищує 80%, це може спровокувати інвалідність. Ці пацієнти, більшість цих пацієнтів залишаються інвалідами з приводу важких фіброзних уражень легень, тобто з важкою дихальною недостатністю, з постійним ризиком виникнення різних хронічних захворювань. За словами директора департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОДА Олега Вівсянника, регіон на порозі нової хвилі захворюваності. На жаль, коефіцієнт тих, що звертаються за медичною допомогою, тих, що захворіли, значно нижчий від тих, що одужують щодня. Тому ми на порозі чергової хвилі спалаху коронавірусної інфекції. І основним методом боротьби і профілактики від захворювання є вакцинація. Наразі активно працює процес вакцинації населення. У Рівненській області вже діють 24 стаціонарних пунктів щеплення. Також організовано 48 виїзних бригад. Особливу увагу до імунізації привертають працівників згуртованих колективів, медиків та освітян. У Рівненській центральній міській лікарні вакцинований поки не весь персонал. На жаль, на 70% лише вакцинованих. Я як адміністратор, ми працюємо з цим кожен день, з кожним працівником нашої лікарні. У нас працює більше 1500 працівників. За словами лікарів, жодних випадків інфікування осіб, які вже отримали б хоча б одне щеплення, не було. Медики не виділяють певну вакцину, адже всі вони сертифіковані, отже дієві. Та байдуже, якою вакциною вакцинуватися, головне вакцинуватися. Вони всі дієві, ми беремо аналізи, я собі після вакцинації, до вакцинації і після вакцинації брав аналіз на спайбілок, на антитіла. Коли до вакцинації в мене цього не було і антитіла були низькі, то після вакцинації через 2 тижні все зашкалює. Від учора, 15 вересня, працівники Рівнетеплоенерго розпочали заповнення теплових мереж та внутрішньобудинкових систем від котелень компанії. Ці заходи є обов'язковими перед підготовкою до нового опалювального сезону. Представники теплопостачальної компанії звертаються до мешканців та співвласників житлових будинків підготувати до заповнення внутрішньобудинкові системи опалення, які перебувають на їх обслуговуванні.
Працівники Служби безпеки України в Рівненській області разом з іншими силовими структурами взяли участь у антитерористичних навчаннях поблизу кордону із Республікою Білорусь. Що виявили в ході навчань та чи пов'язані вони із діями на території сусідньої держави, дивіться у наступному сюжеті. З 10 по 16 вересня на Рівненщині відбувалися антитерористичні навчання у прикордонних районах області – Сарненському та Варицькому. Окрім відпрацювань в Мінь, за легендою, працівники Служби безпеки України у Рівненській області зафіксували і ряд порушень. Було відкрито 8 кримінальних проваджень, складено понад 150 протоколів про адміністративне правопорушення, виявлено затримання двох іноземних громадян, які нелегально та незаконно знаходились на території України, та, зокрема, Рівненської області в прикордонні. Припинено функціонування окремих підприємств. Перше під час антитерористичних навчань на Рівненщині у прикордонній зоні виявили схрон із бойовою зброєю. Його вдалося відшукати завдяки взаємодії з місцевими мешканцями. Наразі встановлюють причетних до цього осіб. Два реактивні протитанкові гранатомети РПГ-26, 8 ручних гранат РГД-5 із запалом до них, 5 кг вибухових речовин попередньо пластид, 2 магазини до АК-74, 170 патронів калібру 5,45 та 7,62. Ще затримали і двох мешканців сусідніх держав, які незаконно перетнули український кордон. Наразі їх перевіряють, з якою метою перебували в Україні та як потрапили в прикордонну зону. Один громадянин був затриманий в місті Сарни, це громадянин Російської Федерації, уроженець Рязанської області, який незаконно перетнув державний кордон раніше з Україною та незаконно, нелегально знаходився в місті Сарни. Інший громадянин був затриманий у селі Переброди, фактично у прикордоні Сарнінського району. Це громадянин Республіки Білорусь. Також незаконно перетнув державний кордон. Одночасно із антитерористичними навчаннями на Рівненщині 10 вересня розпочались російсько-білоруський захід 2021 поблизу українських кордонів. Відпрацювання на території нашої держави проводили і задля попередження та вчасного виявлення ситуацій, які можуть загрожувати національній безпеці. У Рівному замінували будівлю господарського суду. Повідомлення із таким змістом на лінію 102 надійшло сьогодні, 16 вересня, близько 10 години ранку. Для перевірки інформації на вулицю Пирогова та вулицю Набережна, де розташований господарський суд, одразу виїхала слідчо-оперативна група управління поліції, кінологи, вибухотехніки та патрульні поліцейські. Усіх співробітників установи евакуювали. За результатами огляду будівлі, суду та прилеглої території правоохоронці жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. Поліцейські з'ясовують обставини події, вирішується питання про її правову кваліфікацію, а також притягнення до відповідальності причетних осіб. Несанкціоновані сміттєзвалища, незаконний видобуток бурштину, зниження якості водозабезпечення. Представники правоохоронних та контролюючих органів обговорили, що вдалося змінити за 2021 рік у галузі охорони навколишнього природнього середовища та що необхідно розпочати впроваджувати терміново. Деталі дивіться у сюжеті. У Рівному фахівці охорони навколишнього природного середовища та представники правоохоронних і контролюючих органів підбили підсумки та визначили пункти, над якими ще необхідно плідно попрацювати. Можна виділити декілька питань, які достатньо на системній основі проглядається, що є порушення. Ну, по-перше, це основний біч для нашої області був видобуток корисних копалин, в тому числі незаконний видобуток бурштину. Друге проблемне питання в сфері видобутку корисних копалин – це робота кар'єрів. Окремим питанням можна виділити – це природозаповідний фонд, який мав би бути, скажімо так, виділений в окремі межі. Хоч масове видобування бурштину вже вдалося зупинити, це ще не перемога. Головне завдання – запобігти злочину, а не фіксувати наслідки. За 2021 рік було виявлено 159 фактів незаконного видобутку сонячного каміння. Частину кримінальних проваджень було направлено до суду. В цьому році суттєво активізовано роботу щодо протидії, перш за все, незаконному видобутку бурштину. Бо цей процес суттєво впливав на всі криміногенні процеси, які відбуваються в області. При цьому ми зробили акцент на оперативно-профілактичні заходи з метою саме недопущення
видобутку бурштину, а не для того, щоб потім розкривати і виявляти вже факти, які висковуються. Чимала кількість заповідних територій у області не має охорони, до того ж їх межі не окреслені. Загальна кількість заповідників – 315, а їх площа становить майже 10% усієї території Рівненщини. На непереданих в користування територіях цьогоріч найбільше фіксували порушень щодо незаконної вирубки лісу. За 9 місяців, фактично вже можемо говорити за 9 місяців роботи у 2021 році, Державною екологічною інспекцією Поліського округу за порушення природоохоронного законодавства в області нараховано 174 мільйони гривень. Це дуже велика сума. Таких збитків на території області ми, в принципі, ніколи наші територіальні підрозділи не обраховували. Сергій Пашковський каже, такі цифри з'явились через порушення в галузях надрокористувань, ведення лісового господарства і охорони атмосферного повітря, кожна з яких має чимало недопрацювань, починаючи із законодавчого рівня і завершуючи проведенням контролю. Якби ми виконували чітко законодавство, всі суб'єкти діяльності, то проблем із водними ресурсами не було. Маємо картину зовсім іншу, і це не типово для Рівненської області, це типово для всієї України, це типово для головної артерії України Дніпра, котрий забезпечує питною водопостачанням, тому що Рівненська область має пріоритети, ми маємо підземні горизонти. Навіть попри те, що Рівненщина має свою водну артерію, є загроза, що з часом питне водозабезпечення стане вкрай неякісним. На це впливає чимало дій мешканців, зокрема несанкціоноване викидання сміття. На сьогоднішній день розроблена стратегія поводження з відходами, є національний план поводження з відходами. На жаль, сьогодні ще не вирішено питання з розробки регіонального плану поводження з відходами. Ну, основна стратегія визначається, що цілі стратегії до 30-го року досягнути захоронення до 50% твердих побутових відходів. На сьогоднішній день цей відсоток, от, наприклад, в минулому році склав 97,5% відходів захоронюється на наших сміттєзвалищах. Ну, це є неприпустимо. Попри фіксацію правоохоронними органами порушень, скарги від очільників громад надходять вкрай рідко. Фахівці кажуть, необхідно усвідомити те, що це ресурси кожної ТГ, і вони, на жаль, не безкінечні. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. В обласній бібліотеці відбулася зустріч із місцевим істориком. На заході презентували книги, матеріали яких були напрацьовані у попередні роки. Видання розповідають про маловідомі факти історії, які відбувалися в селищі Мізоч, що неподалік Рівного. Чим запам'яталася зустріч, дивіться далі у сюжеті. У Рівненській обласній бібліотеці відбулася зустріч з місцевим істориком, на якій презентували книги про відомих особистостей селища Мізоч. Також у числі представлених книг були і ті, які описують трагічні події Голокосту на Рівненщині. Багато років я досліджую історію Рівненщини, краєзнавства, зокрема містечка Мізоч, і власне книги, які сьогодні ми презентуємо, це результат напрацювання останніх років. Вони висвітлюють і трагічні сторінки, це Голокост у Мізочі, також розповідають про знаних діячів краю, 50 людей, які добилися успіху у суспільно-політичному житті. Також це книги наших колег, мізочан, які свого часу народилися в Мізочі, але зараз вони перебувають поза межами батьківщини, але вони писали про це свої спогади, і до цих видань я був безпосередньо причетний. У книзі «Невідомі мізочани. 50 імен» кожен охоче може більш детально дізнатися про видатних особистостей, які були вихідцями селища Мізоч, що на Рівненщині. Це книга, яка висвітлює біографії мізочан, це і наші викладачі, які працюють у Рівненському гуманітарному університеті, і інші, які добилися значних успіхів у суспільно-політичному житті і власному становленні як особистості. Тема Голокосту є болючою не лише для України, але й для всього світу, адже нагадує нам про трагічні події насильництва владних структур над людством. За словами Романа Михальчука, книга, що має назву «Масові розстріли. Голокост від Балтійського до Чорного моря 1941-1944» є унікальною та передувала видавництву книги ексклюзивна тематична фотовиставка, яка відбулася у 2016 році у Німеччині, де селище Мізоч представлене як центр трагічного знищення євреїв не лише Рівненщини, але й всієї України. На Україні це унікальна книга, тому що безпосередньо, коли наші міжнародні колеги з Німеччини створювали виставку, вони звернули увагу саме на містечко Мізоч, як одне із тих міст, де відбувалося масове знищення євреїв. На жаль, під час Голокосту було вбито близько 1500 євреїв, і це дуже трагічна історія.
В цьому контексті це дослідження було здійснено з німецькою установою «Топографія пам'яті», музей, і ми співпрацювали з міжнародною інституцією в цьому виданні. На заході також презентували книги Лоуренса Брауна та Регіни Шабловської, які мають мізоцьке коріння. Друковані праці цих авторів вдалося перекласти на українську мову. Загалом книги цих митців – це здебільшого спогади про життя селища у 20-х роках ХХ століття, де особисте життя переплітається із трагічними політичними подіями. Роман Михальчук наголошує, більш детальне вивчення певних історичних фактів може допомогти уникнути повторення їх у майбутньому. Світлана Кимець, Олексій Олексієнко, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті телеканалу Сфера ТВ.com.ua. До зустрічі!